you <laughs> Слава Україні, підписуйтесь на телеграм. Радник голови офісу президента Подоляк прокоментував кулуарні розмови у Давосі про те, що Україна має погодитися на поступки. Подоляк наголосив, що найшвидший спосіб завершення війни це санкції проти агресорки, постачання Україні зброї та виділення фінансової допомоги. Про це радник голови ОП написав у соціальній мережі Твіттер. Михайло Подоляк наголосив, що Україна не торгує своїм суверенітетом та терцілісністю. кажуть у кулуарах ВЕФ вистачає розмов, чи не час припинити вогонь. Домовитися з Кремлем та повернутися до бізнесу з Росією це новий вірус сліпоти. Україна не торгує суверенітетом. Щоб хтось міг наповнити свій гаманець, найкоротший шлях до закінчення війни зброя, гроші ембарго, наголосив Подоляк. Зазначимо, що цьогоріч на світовому економічному форумі в Давосі уперше після падіння комунізму нема ані російських олігархів чи бізнесменів, ані посадовців. Варто надати, що якщо захід не втримає позиції щодо України, це стане великою катастрофою. Не тільки для України, а й для Заходу в цілому про це в інтерв'ю кореспонденту Укренформу заявив професор Центру Євростудії Австралійського національного університету БСМРС. Я досі підтримуюся думки, що Україна є головним викликом Заходу в протистоянні з Москвою. І якщо Захід відверне свою увагу і не втримає позиції в Україні, це стане великою катастрофою не тільки для України, а й для Заходу в цілому. Будь-яка спроба домовитися з Москвою за рахунок України призведе до погіршення, прокоментував австралійський експерт можливість заходу послабити санкційну політику проти РФ. А водночас БСМРС відзначає, що Україні вдалося переламити ситуацію на свою користь. Щоправда, на мене справило враження, як протягом останнього року чи двох захід реагував на події в Україні. Мінські угоди не були добре підготовленими проте Київ та його західні союзники змогли інтерпретувати їх таким чином, щоб зробити для Москви захоплення нових територій складнішим. Але військова агресія РФ проти України триває, і Кремль беззаперечно має ресурс і намір по. Осилити її, коли вважатиме це вигідним, за його словами підтримка України заходом хоч і розширюється, але усе ще є недостатньою. І відповіді заходу на такі питання, як Північний потік, потік-2» та неправомірна реакція Росії на нещодавнє рішення стокгольмського арбітражу щодо Газпрому, все ще дуже слабкі. Констатував експерт, Незважаючи на абсолютно невиправдану висловку іноземних дипломатів. З боку Росії жодні подальші заходи не були вжиті жодними країнами заходу. Насправді, Москва фактично вигнала майже вдвічі біль. Ільшу кількість дипломатів Британії, аніж було вислано росіян з Лондона. Це при тому, що усі ми знаємо, що частка представників колишнього КДБ та ГРУ серед видворених росіян є близькою до 100% і нічого подібного до цього часу не робилося у відповідь на дії Росії, підкреслює аналітик. При цьому він закликає Європу відмовитися від популізму і виключити будь-які елементи загравання з Кремлем. Також експерт додав: водночас у цілому, зростає поінформованість заходу про загрозу, яку Росія створює для міжнародних народно-правової системи, у тому числі через стратегічне партнерство з Китаєм. Ставлення уряду до Москви зараз виглядає чітким і непохитним. Справа Аскрипаля сприяла появі ясності на цьому фронті. З цих питань наша нацполітика по суті є одностайною як для влади, так і для опозиції. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок. А також пишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях.